Всім привіт! Ви дивитеся музичний дайджест на 402-му каналі. Це спільний проект разом із Радіо Західний Полюс. Своєрідний тижневик найцікавіших новин зі світу музики та шоу-бізнесу. Мене звати Іларіон Іваненко. Розпочинаємо. Gorillaz оприлюднив дві нові пісні, повідомив про видачу нового альбому «The Now Now» та про примноження концертів. На додачу Деймон Алберн розповів, чому якось відмовився працювати з Принцом. Легендарний віртуальний гурт Gorillaz оприлюднив кліп на пісню «Humility», а ще трек «Lake Zurich». У додаток до цього всього Алберн, відомий своїми неодноразовими співпрацями, розповів про дует, який так і не зібрався. Музикант якось відхилив пропозицію щодо об'єднання творчих зусиль із нині покійним Принцом, оскільки йому заборонили курити в студії звукозапису. «Так, я туди не пішов, у мене відбувся концерт у Мінеаполісі, і мене запросили. Просили піти пограти з Принцом, так би мовити», – поділився Деймон під час радіобесіди. «Нащо воно треба, якщо тобі забороняють бути тим, ким ти є?» Артист продовжив: «Якщо я запрошую когось, то це мій гість, і таких умов немає. Окрім того, я міг би вийти та закурити десь на дворі». Лідер Gorillaz також заявив, що підготовка нового альбому «The Good, The Bad and The Queen» наближається до завершення. Цей студійник він пише разом із безіменним супергуртом, до котрого також належать Пол Сімонон, Саймон Тонг і Тоні Аллен. А ще Алберн поділився враженнями щодо музичної роботи в цілому. «Це був захопливий час, це був фантастичний рік. Я побував у Південній Африці, записував альбом із неймовірними артистами, а потім готував альбом Gorillaz «The Now Now», а відтак і «Good, The Bad and The Queen», тож буде чимало музики. Платівка «The Now Now» дістанеться публіці 29 червня. Гурт Maroon 5 оприлюднив зірковий кліп на пісню «Girls Like You». У відео бачимо Камілу Кабелло, Дженніфер Лопес та ще чимало знаменитостей. Після підтвердження того, що колектив готує нову версію пісні «Girls Like You», музиканти представили пісню та кліп на неї. Поп-рок-бенд запросив попрацювати над треком «Cardi B». У композиції лідер Maroon 5 Адам Левайн співає про дівчину, яка йому подобається. До ролика лос-анджелеського колективу потрапила низка чарівних панянок, які протягом відео танцюють навколо Адама. Серед них Каміла Кабелло, Гал Гадот, Міллі Бобі Браун, Джей Ло, Тіфані Гадіш і Елен Дедженеріс. Карді з'являється лише посередині кліпу та читає свої рядки у яскраво-жовтому пальті. Хоч у відео Левайн і оточений такою кількістю жінок, наприкінці ролика він притискається до своєї єдиної – дружини Бегаті Прінслу, котра тримає на руках їхню доньку Дасті Роуз. «Girls Like You» – це сингл із останнього альбому Maroon 5 «Red Pill Blues». Колектив оприлюднив платівку 3 листопада 2017 року.
Дівчина дебютувала на другій позиції чарту Billboard. Хоч про студійник критики відгукнулися неоднозначно, він був сертифікований RIAA як платиновий, оскільки продажі копій диска у США перевершили позначку у мільйон одиниць. На підтримку альбому Maroon 5 розпочав гастролі під назвою Red Pill Blues Tour, які стартували 1 березня у Кіто, Еквадорі. Гурт планує завершити поїздку на 42 виступи 15 жовтня у Нью-Йорку. Альбом Kanye West'а прибув до мережі. Так, саме так він називається. Семитрековий студійник виклали на потокових сервісах. Після вечірки прослуховування, яка транслювалася на весь світ із Вайомінгу, Kanye West представив свіжий альбом «Є». Довгоочікуваний 8-й студійник артиста виринув на Spotify, а згодом на яблучному ресурсі. Проте не на Тайдалі Jay-Z. У інтернеті можна натрапити на величезну кількість відеозаписів із вечірки у Вайомінгу, на яку завітали Кріс Рок, Нас, Джона Гіл та інші знаменитості. Упродовж події Кан'є не цурався зближатися з публікою. Артист занурювався до зали, де жваво витанцьовував під композиції. Досі, правда, не зрозуміло, коли ми зможемо дізнатися офіційну інформацію про реліз альбому. Річ у тім, що навіть світлину для обкладинки диска репер готував на ходу. Зняв її на смартфон, ідучи на вечірку. Про це написала у Твіттері дружина виконавця Кім Кардашян. Snoop Dogg встановив світовий рекорд і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Американський репер, актор та продюсер приготував найбільший у світі коктейль. Дивно, що не косяк. Напій він готував спільно з Warren G і ще кількома людьми. У результаті обсяг коктейлю перевищив той, який раніше значився у книзі рекордів Гіннеса. Йдеться на офіційному сайті книги рекордів Гіннеса. Обсяг коктейлю склав 500 літрів, а на його приготування пішло 180 пляшок джину і 38 глечиків апельсинового соку. Коктейль отримав назву Paradise. До його складу входить, як ви зрозуміли, джин і сік. Як зізнався репер, це його найулюбленіший напій. Навіть у першому альбомі виконавця під назвою Doggy Style є композиція Gin and Juice. Представник організації Guinness нагородив репера своїм сертифікатом, яким музикант поділився у своєму інстаграм. When she crept in the back door, chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my head. А тепер про Україну. Елтон Джон поділився враженнями від виступу в Україні. 71-річний співак взяв участь у благодійному концерті, який відбувся у Києві. Як відомо, британський артист став запрошеною зіркою на фестивалі «Кураж Базар». Під час світського заходу організатори влаштували українцям спеціальну благодійну акцію «День з Елтоном Джоном». Легендарний вокаліст заспівав найвідоміші свої хіти та поспілкувався з прихильниками. За словами організаторів, усі виручені кошти передадуть на реалізацію проєкту зі створення інформаційного освітнього центру для молоді, спрямованого на боротьбу зі снідом. Після виступу та інтерв'ю Елтон Джон зізнався, що він у захопленні від України. За його словами, українці чудово проінформовані у питаннях, які стосуються сніду. Відтак артист бачить значний прогрес. Гурт «Время і стекло» випустив провокативний кліп на пісню «Єбой». Відео відзначилося пікантністю. Зрештою, дивіться самі.
Підопічні Потапа гурт «Время і стекло» не має наміру зупинятись на невелику паузу. Ба більше, артисти один за одним презентують нові відеороботи та творчі проекти. Так, 31 травня у мережі з'явилось відео нового кліпу колективу «Время і стекло», яке за лічені години отримало майже 500 000 переглядів на ютуб-каналі гурту. Такий успіх треку не дивина, адже співаки створили нову поп-лічилку з назвою «Є бой», слова якої запам'ятовуються після першого перегляду ролика. Не менш ефектним вийшло і відео гурту. Вокалісти колективу Надія Дорофєєва та Олексій Завгородній, більш відомий як Позитив, постали у досить провокативних кадрах. Особливо пікантними є фрагменти за участю солістки гурту, яка приміряла сексуальні вбрання і звабливо займалась спортом, лежачи на спині. Саме відеорежисер кліпу створила у стилі телемагазин, у якому можна замовити зубну пасту, фотошоп, тренажер, іні-міні та навіть миючий засіб 505, який робить усе довкола ідеальним. У кліпі також з'являється Бой, соліст гурту «Позитив», від якого шаленіють усі дівчата. Заплатил за счет? А кого это? Улетай, дай по ночному городу. Отрывай нам головы всем, пока мы молоды. Разноси нас по углам громким смехом. Как мне это все надо ехать? Ну що ж, це були всі, на нашу думку, найкрутіші новини за попередній тиждень. Ми з вами, як завжди, побачимося наступного. З вами був Іларіон Іваненко та команда музичного дайджеста. До зустрічі!